нове реабілітаційне відділення працює на базі Хмельницької міської лікарні. Хто та з якими хворобами тут може перебувати? Компенсація за комуналку за прихисток переселенців. Чи отримали всі люди гроші? Які аптечки рятують життя на передовій і як правильно її зібрати? Нове реабілітаційне відділення працює на базі Хмельницької міської лікарні. В реабілітаційне відділення потрапила після інсульту, розповідає Марія Гриник. У відділенні перебуває 12-ту добу. Рука взагалі була така, як придаток, і пальці не рухалися, і вся рука обв'язла, але... Ну і нога трохи була, відказала, і ходити не могла сама. Ще сюди привезли мене на колясці, але тут Богу дякувати вже. І рука дуже вже практично відновилася, і ходьба. Реабілітаційний процес розрахований на 2 тижні, говорить фізичний терапевт відділення рефісичної реабілітації комунального підприємства Хмельницької міської лікарні Наталія Яковлєва. Це зал фізичної терапії. Сюди потрапляють пацієнти, які вже готові для того, щоб виконувати якісь активності не у ліжку, бо багато пацієнтів потрапляють до нас в режимі ліжковому. Вони не можуть не перевернутися, не сісти. Процес саме в нашому закладі розрахований на приблизно 2 тижні, але є якісь винятки. Але реабілітація закінчується тільки тоді, коли хоче сам пацієнт. Реабілітація, вона по суті не закінчується ніколи. Відновлення триває постійно на протязі вже всього життя. На кухні пацієнти заново вчаться працювати з побутовими речами, розповідає фахівчиня з арготерапії відділення медичної реабілітації Хмельницької міської лікарні Тетяна Макогонська. Ми навчаємо їх максимально приблизитися до домашнього побуту. Це навчання готування, самообслуговування, миття посуду і інших деталей. Також ми навчаємо їх одягатися, тобто повністю гігієнічні процедури. Ми підготовимо людину, щоб він або вона займалася своєю улюбленою справою після виписки. За словами завідувачки відділення медичної реабілітації комунального підприємства Хмельницька міська лікарня Лідії Панделі, на сьогодні в відділенні 12 пацієнтів. Це відділення розраховане на надання реабілітаційних послуг людям, які зазнали порушення функціональних своїх можливостей внаслідок будь-яких хвороб. А саме це інсульти, черепно-мозкові травми, спінальні травми. В цю команду входить лікар, медична сестра, фізичний терапевт, ерготерапевт, логопед і психолог. До кожного пацієнта розробляють індивідуальний підхід, розповідає Лідія Панделі. Ми підходимо до неї як до людини, і яка живе в соціальному просторі, яка має якісь хобі, якісь мрії. І ми намагаємося реалізувати по мірі можливості, по мірі можливості функціонала цієї людини, її мрії, її сподівання. За словами Лідії Панделі, у перспективу у відділенні планують розгорнути ще 30 ліжок. Нині тут працює 23 медичних працівника. Реабілітація безкоштовна. Михайло Жила, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Хмельничанка Катерина Дідова зараз перебуває за кордоном. Свою трикімнатну квартиру здала безкоштовно вимушеним переселенцям ще на початку повномасштабної війни. Заяву на отримання компенсації їй подавала довірена особа. Певно, що десь в березні це було. Мені прийшла виплата 23 травня 265 гривень 86 копійок. Більше з тих пір ніяких виплат не було. Жінка говорить, за кордоном сама знімає житло і не має змоги платити комунальні за мешканців своєї квартири. Волонтерка Наталія Паламарчук, яка займається безкоштовним поселенням переселенців, розповідає, ті родини, які погоджувались прихистити в себе людей, отримали компенсацію лише за березень. За 2 дні, за 30-31 число, це по 17 гривень з людини. Все, до сьогоднішнього дня більше ніхто з власників не отримав ніякої компенсації. Подавати заяву на компенсацію комунальних платежів люди мають щомісяця до 5 числа до органів місцевого самоврядування, розповідає начальниця обласного відділу енергозбереження та тарифної політики Наталія Лисак. Заявою, де вказати свої реквізити, картківський рахунок, на який мають поступити кошти, кількість переселенців і таким чином
зможуть отримати компенсацію. Органи місцевого самоврядування відповідно до 333 постанови узагальнює інформацію, яка приходить в їхню громаду, передає на обласну військову адміністрацію. Обласна військова адміністрація відповідно формує реєстр узагальнений по всій області і передає на Міністерство регіонального розвитку. Чиновниця говорить, кошти з державного бюджету надходять вчасно та радить людям більш ретельно стежити за вказуванням рахунків в заяві. Людина може в електронному вигляді подати документи на отримання компенсації органу місцевого самоврядування. Постанова передбачає перелік документів, які мають подаватися. Наталія Лисак каже, якщо людина не подала заяву вчасно, кошти за втрачені місяці вона не отримає. Загалом, за її словами, 9825 жителів Хмельниччини подало заяви на отримання компенсації за комунальні платежі за безкоштовний прихисток переселенців. Діана Колесник, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. У Білогірській громаді попрощались із загиблим військовим Віктором Кокошком. Про це розповів спеціаліст інформаційних технологій Білогірської селищної ради Андрій Огороднік. Віктор Кокошко з перших днів повномасштабного вторгнення Росії був у складі 110-ї окремої бригади тероборони. Мобілізувався 8 березня. Помер Віктор Кокошко поблизу Авдіївки 6 липня. Поховали військового у селі Жемелинці. Найперша проблема, яку ми визначили для себе, це самопальні турнікети, це дешеві китайські підробки, які після кількох воротків роблять ось це. Ця штука ніяк не зможе зупинити кровотечу. Це муляж, який робить цю саме псевдобезпеку. Саме такі підробки, які на початку війни закупили волонтери через незнання, нині трапляється ледь не в кожного другого військового, каже волонтерка Анна Маєвська. Один з зразків, який нам приніс військовослужбовець, це ось така наша класна тактична аптечка з червоним хрестиком. Тут той самий палений китайський турнікет. Але відкриваючи її, ми можемо зрозуміти, що з корисного тут тільки маркер. Бандаж множості не підходящої якості, тому що вони просто замалі. І ось такі косинки, якими в умовах бойових дій ти реально нічого не зможеш зробити. Анна Маєвська розповідає, на початку повномасштабного вторгнення проблемою була відсутність тактичних аптечок. Сьогодні ж нею стала псевдобезпека. Тому у благодійному фонді «Волонтери Поділля» започаткували безстроковий проєкт «Аптечка з передової». Його мета – заохотити військових та їх рідних відкрити ту ж аптечку та перевірити, чи зможе вона в разі потреби врятувати життя на передовій. Мета нашого проєкту – одна з цих цілей саме стимулювати військових відкрити свою аптечку і зрозуміти, чи вміють вони цим користуватися і чи зможуть це їх врятувати. Для цього в будь-який зручний спосіб через месенджери та соціальні мережі військові або ж інші волонтери надсилають їм фото комплектуючих аптечки, аби впевнитись, що там є все необхідне. Вартість такої аптечки укомплектованої коштує близько 6 тисяч гривень. У нас є ціль забезпечити 1000 таких аптечок, вартість проекту близько 6 мільйонів гривень. Якщо ви бачите аптечку, яка коштує 1,5-2 тисячі, це погана аптечка. Тому що усі якісні комплектуючі не можуть коштувати дешево, розповідає Анна. Каже, ще в лютому вони почали купувати аптечки на пробу. Більшість з них зараз показують як приклад того, як робити не слід. А ось це аптечка, яка врятує людину в найбільш критичний момент, говорить волонтерка. Ось так виглядає наша аптечка в складеному стані. Вона зовсім маленького розміру. Тут мінімум, тут немає нічого зайвого. Це та сама славнозвісна голка для декомпресії, про яку мало хто знає, але тим не менш це дуже важливий компонент. І разі пневмоторикса, коли легеня не працює, проколюють грудну клітину і з допомогою цієї голки виходить повітря. Якщо ми не проколимо грудну клітину, людина може померти від пневмоторикса. Назофарангальна трубка. Теж її зараз можна купити в Україні. Кровоспинний препарат. Перше ми тампонуємо кровоспинною, потім ми дотампонуємо звичайною. Зверху ми накладаємо ізраїльський бандаж для того, щоб стиснути пов'язку. Ми зафіксовуємо або знову ж таки армованим скотчем, або звичайним пластирем на тканій основі. І це все працює в комбо. Оклюзивна наліпка, яка дублюється обов'язково в парі в разі кульового поранення наскрізного. Ножиці повинні бути міцними, вони повинні бути з закругленими кутиками, вони відрізняються від цих ножиців мінімум розміром. Анна каже, коли йде мова про тактичну медицину, потрібно виключати фрази «краще, ніж нічого» або ж «хай хоч щось». Ми всі маємо здатність помилятися і зрозуміло, що якщо ви в лютому відправляли щось подібне, не потрібно цього соромитися, а давайте будемо виправляти помилки один одного і працювати над якісною тактичною медициною. Надія Куриляк, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький.
Станом на 13 липня від початку повномасштабного вторгнення Росії у бою з українськими захисниками загинули 37 570 російських військових. Противник втратив 1649 танків та 3832 бойові броньовані машини. Збройні сили України знищили 839 артилерійських систем та 247 реактивних систем залпового вогню. Від 24 лютого українськими військовими знищено 217 літаків, 188 гелікоптерів та 155 крилатих ракет. За 140 днів повномасштабного вторгнення Росії на територію України ворог втратив 15 кораблів та катерів. 600 викликів на добу, що змінилось у роботі швидкої допомоги. Громадські роботи на період воєнного часу у центрі зайнятості пояснили, кого стосується нововведення. У Хмельницькому збирають книги для поранених військових, яку літературу чекають та куди нести. 600 викликів на добу приймають в обласному центрі екстреної медичної допомоги. Про це розповіла тимчасово виконуюча обов'язки директора центру Лариса Чубенко. За її словами, це приблизно стільки ж, скільки й минулого року. Фельдшерська бригада повернулась з виклику. У привіду виклика була порушена свідомість, але людина дихала. Ми приїхали на місце виклику, це було гостре порушення мозкового кровообігу. Ми надали допомогу згідно нашого протоколу і безпосередньо транспортували людину в лікувальний заклад. За словами Юлії, у їхньої фельдшерської бригади в середньому 7-8 викликів за добу. Лікарські бригади, куди входить безпосередньо лікар, фельдшер і водій. Є фельдшерські бригади, куди входить два фельдшера і водій. Є парамедичні бригади, які входить і або парамедик, або фельдшер і водій. З січня в організації роботи бригад екстреної медичної допомоги відбули зміни. Вони виїжджають тільки на критичні та екстрені виклики, розповідає тимчасово виконуюча обов'язки директора обласного центру екстреної медичної допомоги Лариса Чубенко. До критичних викликів відносяться виклики, які в кожну секунду може дати зупинку кровообігу. Людина може не дихати, людина може бути без свідомості. Бригада має виїхати негайно і до місця події має заїхати за 10 хвилин. Незважаючи, чи це місто, чи це село. Що ж таке екстрені виклики? Це інфаркти, інсульти. І на такі виклики бригади мають доїздити за 20 хвилин. За словами Лариси Чубенко, гіпертонічний криз, підвищена температура без порушення дихання чи втрати свідомості не є приводом для екстреного виїзду бригади екстреної медичної допомоги. На такі виклики можуть виїхати бригади, але доїзд до даного місця події може складати до 2, а то й до 3 годин. Виклик, якщо він не екстрений, він переформатується на лікаря-консультанта. Олена Станіславівна – лікарка-консультантка. Хворий дзвонить нам, ми з ними спілкуємося, виясняємо, визначаємося, що з ним, як, і радимо йому, розказуємо, назначаємо таке йому лікування. Тобто по лікуванню на даний момент у нас буває в середньому 100, 110, 115 викликів. За дому ми обслуговуємо, надаємо консультацію. Диспетчерка Олена Мотивила розповідає, влітку більшість викликів через проблеми з серцем, тиск, втрату свідомості. В середньому 60-80 викликів ми обслуговуємо, крім консультацій. В кожній зміні в нас 9 диспетчерів, 2 лікаря-консультанта і старший лікар, який з нами чергує протягом доби. На Хмельниччині 99 бригад екстреної медичної допомоги цілодобово надають допомогу, каже Лариса Чубенко. В середньому на день було, зокрема, ковідних викликів по 100, по 200 викликів. На сьогоднішній день це 2-3 виклики на добу. Раніше, в 2020 році, кількість викликів сягала до 800. Зараз в середньому, як і в ковід, так і зараз 500-600 викликів у нас в середньому на добу по центру. Наталя Сідова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. У законодавстві стосовно пошуку роботи та обліку в центрах зайнятості – зміни. Директор обласного центру зайнятості Сергій Черешня розповідає, змінилися вимоги до пошуку підходящої роботи. Якщо раніше законодавство дозволяло шукати людині підходящу роботу протягом півроку, зважаючи на її освіту, зарплату та досвід роботи, то тепер цей термін зменшено до 30 днів. Людина 30 днів шукає її роботу по тій освіті, яка вона мала, і заробітку після 30 днів вся робота, яка буде на її території з доступністю, з основною вимогою зарплати не менше мінімальної, вона для людини буде підходяща і вона буде запропонована обов'язково людині для працевлаштування. За словами директора обласного центру зайнятості, внесені в законодавство зміни і щодо суспільно корисних і громадських робіт на період воєнного часу.
Сьогодні право має і адміністрація, і територіальні органи для певних видів робіт, які пов'язані, скажімо так, з ліквідацією наслідків військових дій або підготовки захисних споруд під війну, організовувати так звані суспільно-корисні роботи з трудовою повинністю, про яку приймає рішення адміністрації, інформують населення. До суспільно-корисних і громадських робіт, як-от розбирання завалів чи побудова укріплень, можуть залучатися і безробітні, і працевлаштовані. Такі роботи оплачувані, каже Сергій Черешня. Якщо це безробітні, то оплачуємо ми цю роботу. Якщо це людина працювала на підприємстві, то за нею залишається ця заробітна плата. Ці роботи будуть обов'язковими для людини, якщо вони будуть задіяні, ми будемо пропонувати. Вона не може від них відмовитися. Одна відмова – це зняття з обліку. Збір книг для захисників, які перебувають у лікарнях Хмельницького, триває в обласному центрі. Збирають їх у спортивно-культурному центрі Плоскирів з 9 до 18 з понеділка до п'ятниці. Літературу також можна приносити в приміщення басейну спортивно-культурного центру Плоскирів на вулиці Зарічанській. Збирають книги тут щодня з 8 до 20 у будні та з 8 до 19 у вихідні. Представниця центру Плоскирів Ольга Шевцова каже, книги можуть бути різних жанрів, але винятково українською мовою та в гарному стані. Додає, працівники центру двічі відвідували лікарні, аби передати книги героям. Стоять! Назад! Ніхто не взяв поводочку? Пішов Юрій за поводочку, зараз буде все добре. Лежать! Сидіть! Сидіть! Гуляли, бегали, игрались. И вроде все. Мне больше понравились собаки. Мне сподобалось гратися з собакою. Коли я тягнула її іграшку на поводки, мені теж подобалось кидати м'ячика. А ти хотіла би собачку собі? Так. Ну, хаски, наприклад. У мене німецька овчарка. Її звуть Ельза. Вона дуже любить бігати та спати. Ще було. Ну що, а сьогодні тобі що сподобалось? Мені сьогодні? Ну, як розказував про собаки. Собак. А гратися з собаками? Так, теж. Приїхали з Маріуполя. Да, так, подобається, тут вже освоїлися, вже розмовляти питаємо з українською мовою. Тобто, ну, знаємо її, розмовляємо. Сюди привели внука. З центру я Маріуполь, привели внука, дуже сподобалося, це познавательно так, і дітям подобається, тобто грати з собакою та й щось нове знають. Більше новин Хмельниччини шукайте на нашому офіційному сайті «Суспільне.Медіа», де у розділі «Регіони» обирайте Хмельницьку область, та на офіційних сторінках у соціальних мережах – Facebook, Viber, Telegram, Instagram та YouTube-каналі.